Сапфір, богиня, святий Серафім – власники називають свої яхти під стать їхньому норову. А як судно назвеш, так воно і попливе, вважає організатор регати Андрій Прокопенко. Сам він ходить під вітрилами вже 7-й рік. Пан Андрій каже, 5 років назад вирішив відкрити цей вид спорту для своїх сухопутних колег-адвокатів. І з тих пір регата до професійного свята юристів стала доброю традицією. Юристи будуть активно участвувати в соревнованні, тому що це крейсерський парусний спорт, крейсерські парусні яхти. І це, прежде всего, командний спорт. Тому є на каждой яхті професіональний капітан, яхтсмен, тот, хто вміє і знає, як управляти парусною яхтою, но юристи будуть активно допомагати працювати з парусами, бути баковими матросами, працювати на лебедках, тобто непосредственно приймати участь в парусних соревнованиях. Це активно не бути баластом. Судді регати – досвідчені яхтсмени. Пан Дмитро брав участь у чемпіонаті України з вітрильного спорту. Згадує, змагання проходили в екстремальних умовах. Шквальний вітер порвав 5 вітрил на яхті Дмитра. Коли все це відбувалося, це було дуже тяжело, дуже мучительно і неприємно, але потім, коли це все вспоминаєш, це дійсно дуже класне приключення, яке дає неоцінений опит і дає якесь вот жизненное понимание того, что происходит вокруг. Когда вот реально налетает шквал, налетает какая-то большая неприятность, все это проходит, и понимаешь, что там, блин, у тебя там какие-то дома проблемы, какие-то там на работе, то все так, такі мелочі. Нарешті останні приготування перед стартом завершені. Яхти виставляють вітрила. Знімальна група 9 каналу спостерігає за змаганнями з борту «Красення Русича». Яхтсмени кажуть, часто-густо їм доводиться змагатися не один з одним, а зі стихією. Проте в цей день погода стоїть чудова. Учасники виходять на старт попутного вітру. Вітрильники стартують навпроти Олексіївського острову, проходять вздовж мерефу Херсонського мосту, огинають косу та фінішують на початкових позиціях. У змаганнях беруть участь яхти 4 категорій. У кожній визначається переможець. Одна з них – яхта «Лія». Її екіпаж ділиться враженнями. Прежде всего, отлична сьогодні погода, осінній день, все замечательно, хороші були старти, дистанція розставлена дуже правильно, була хороша лавіровка. Ну, так вийшло, розложили дистанцію хорошо і виграли. Усиллями всієї команди. Юлія Трофімова, Олександр Височин, новини 9 каналу.